розмірність векторного простору. Так, так, і тут я треба надовше все розмістити. Давайте означення розмірності напишемо ось тут. І так, означення. Аж нехай L на колон P у вас векторний простір. Так? L на колон P векторний простір. А N D яке натуральне число або 0. N, де є натуральне число, або 0. Значить, нехай L над колом P векторний простір, а N натуральне число, або 0. Значить, число N називається розмірністю векторного простору L над колом P, що позначається ось таким чином. Да? Число N називається розмірністю векторного простору L над колом P. Або все те, що рівносильне, запис такий, що L з індексом N над колом P. Да? Тобто ми одразу пишемо L, і індекс N вказує на його розмірність. Так? Значить, якщо виконуються такі умови, перша умова. Існує система векторів А в L така, що А буде лінійно незалежною, і кількість векторів в системі А дорівнює N. Існує система векторів А в L, така, що А лінійно незалежна, і кількість векторів в системі А дорівнює N. І друга умова. Яку б систему векторів B із L ви не взяли, якщо кількість векторів в ній дорівнює n плюс 1, то звідси обов'язково впливає, що b буде лінійно залежна система. Так, нормально видно, чи краще переписати? Все нормально. А що звідси впливає, що b лінійно залежно. Ось так краще, так? Да? Значить, перша умова. Існує у вас лінійно незалежна система zn векторів, а будь-яка система zn плюс 1 вектора буде лінійно залежна. Так? І векторний простір називається нескінченно вимірним, тобто розмірність векторного простору L над колом P буде нескінченно вимірним, якщо він не є яким? Скінченно вимірним. Да? А саме, коли для будь-якого n натурального існує система векторів А в векторному просторі L така, що кількість векторів А дорівнює N. Так, не просто, а яка? Вибачте, не написав. Не просто, а яка? Існує система векторів А така, що А лінійно незалежна, і кількість векторів в А дорівнює N. Так? Тобто, яке б N ми не задумали, у вас завжди існує лінійно незалежна система векторів. Тоді розмірність векторного простору, векторний простір є нескінченно вимірним.
Так, ну, знову ж таки, нагадую, що те, що я вам казав ще раніше, що векторний простір обов'язково розглядається над своїм полем. Да? Тому що в залежності від поля у вас змінюються властивості. Зокрема, якщо ви розглядаєте векторний простір, наприклад, поле дійсних чисел над своїм під полем дійсних чисел, то у вас простір буде мати розмірність 1. Да? Ну, приклад, да? Приклад, який ми там писали. Що якщо ви розглядаєте векторний простір поле дійсних чисел над полем дійсних чисел, то він має розмірність 1. А якщо ви розглядаєте векторний простір поле дійсних чисел над своїм підполем раціональних чисел, то ви маєте розмірність, він буде мати нескінченну розмірність. Так, це одне і друге. Лінійні алгебри зазвичай завжди розглядають лише скінченно вимірні векторні простори. Тобто, якщо про це спеціально нічого не сказано, то ми розглядаємо надалі лише скінченно вимірні векторні простори. Так. Тепер далі запишемо теорема 42. Теорема 42. Якщо P в степені N над полем P – це ваш арифметичний векторний простір, так? Якщо P в степені N над полем P – це... Ну, насправді це який? Він називався n-вимірний арифметичний векторний простір. Так? Так от, його розмірність над полем P дорівнює чому? N. То коли ми казали n-вимірний, то ми мали на увазі, що це у вас просто впорядкована n-ка елементів з поля P. Так? А тепер ми стверджуємо, що як векторний простір, ну, в нашому означенні, да, абстрактному, він має розмірність n. Доведення. Значить, дивіться, що ми маємо зробити за... Що ми маємо довести? Ми маємо пред'явити якусь систему векторів, яка буде лінійно незалежною, і містити n векторів, так? Ми маємо пред'явити таку систему. І далі що друге? Довести, що яку б іншу систему з n плюс 1 вектора ми не взяли, вона завжди буде лінійно залежною, так? Ось що ми маємо довести. І так, пред'являємо систему. А що розглянемо систему векторів є, що складається з векторів є 1 і так далі, є n, де ваші вектори є 1 і так далі, є n мають який вигляд. Є 1 дорівнює чому? 1, 0, там 0 і так далі, 0, 0, да? Є 2, має які координати? 0, 1, 0 і так далі, 0, 0, так, і так далі. Останній вектор має які координати є? 0, 0, 0, і так далі, 0, 1. Ну, тобто це стандартні вектори, так? Як то кажуть, далі ми будемо казати стандартний базис, так? Арифметичного векторного простору. А що розглянемо таку систему векторів? Є 1 і так далі, є n. Що ми маємо довести? Що ця система, ну, по-перше, що тут n векторів зрозуміло, так? Да? По-друге, ми маємо довести, що вона буде лінійно незалежною. Для цього що ми маємо зробити? Розглянемо лінійну комбінацію. Лямбда 1 є 1 плюс лямбда 2. Є 2 плюс і так далі, плюс лямбда n є n, дорівнює чому? Нульовому вектору. А нульовий вектор це що таке? Це послідовність нулів. Так? Послідовність нулів.
Але дивіться, що це у вас таке? А це у вас, знову ж таки, пригадуйте, способи задання систем лінійних рівнянь. Це є, що таке векторна форма запису? Чого? Системи лінійних, оскільки тут стоїть нуль, однорідних рівнянь. Так? А яка буде матриця цієї системи лінійних однорідних рівнянь? Що це буде за матриця? Це буде одинична матриця, тому що у вас координати 1, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0 і так далі. Тобто ми записуємо їх у стовпчик, да? Пригадуєте, як ми це робили? Записували у стовпчик, і у вас виходить, що тут одинична матриця, а тут буде нульова. Да? Тобто оця лінійна комбінація, вона рівносильна у цій системі лінійних однорідних рівнянь з одиничною матрицею. А в ній що вона має, вочевидь, єдиний розв'язок? Який? Нульовий, так, значить, звідси з необхідністю впливає, що лямбда перша дорівнює лямбда друга, дорівнює і так далі, дорівнює лямбда n, дорівнює нулю. Так? Значить, звідси впливає, що система векторів є, є якою? Лінійно незалежною. Значить, перший пункт про розмірність ми довели. Так? Значить, ми пред'явили систему, яка має n векторів і є лінійно незалежною. Тепер ми маємо довести другий пункт, що яка б не була система з n плюс 1 вектора, що обов'язково вона буде лінійно залежна. Ну тоді розглянемо довільний вектор b. Розглянемо довільний вектор b. Вектор b має, наприклад, якісь координати x1, x2 і так далі, xn. Але що тоді очевидь? Що тоді очевидь? Тоді вектор b очевидь лінійно зображається через систему векторів Є. Правильно? Яким чином? B дорівнює чому? X1 на Є 1 плюс X2 на Є 2. Правильно? Якщо вектор B має координати X1, X2 і так далі, Xn. Ну, я хочу пропустив, що вектор B дорівнює X1 на Є 1 плюс X2 на Є 2 плюс і так далі, плюс Xn на Є n. Правильно? А це якраз означає, що вектор B є лінійною комбінацією систем векторів Є. Так? Добре, чудово. А що звідси випливає? А звідси випливає, що яку б систему векторів B ми не взяли. Звідси випливає, що для довільної системи векторів B що у вас виходить? Що B є лінійною комбінацією систем векторів Є. Правильно? Оскільки будь-який вектор виражається через Є. Через систему векторів Є. Правильно? Значить, зокрема, якщо у вас кількість векторів в системі B буде дорівнювати n плюс 1, то це також B виражається через систему векторів Є. Так? Але, що тоді але? Але за основною теоремою про лінійну залежність, дивіться, B лінійно виражається через A, і кількість векторів в системі B більше, ніж кількість векторів в системі A. Тому що кількість векторів в системі B буде скільки? N плюс 1. А кількість векторів в нашій системі є дорівнює N. Наше звідси, що з необхідністю випливає? За основною теоремою. Що система векторів B буде якою? Що система векторів B буде лінійно залежна. Значить, другий пункт значення розмірності ми показали. Да? А отже, ми довели теорему, що n-вимірний арифметичний векторний простір над полем P має розмірність n. Ну тут певним чином, так би мовити, тавтологія, так? Так, рухаємось далі. Позначення ще одне, от його якраз сюди і запишемо. От сюди. Це означення сюди і запишемо. Так, ще один момент, поки я почну писати означення. Цю теорему всі приписав. Ми надалі до неї, мабуть, не дуже будемо звертатися. Я її зведу, добре? Ну, принаймні доведення. Всі приписали це? Поки там до скоро буде ситуація.
Так, і тепер ми можемо дати значення базисом векторного простору. Так, єдине, що я дивлюсь, тут трошки хорошо. І так, нехай у вас означення. Нехай L над P векторний простір. Система векторів B називається базисом векторного простору A. Система векторів B називається базисом векторного простору E. Система векторів B називається базисом векторного простору A. Ну, позначення таке ж саме, як і ось тут у нас. Да? Через B від L позначаємо множину всіх базисів векторного простору A. Да? Значить, B є базисом векторного простору A. Якщо, ну і насправді, знову ж таки, можна висунути ту ж саму умову. Да? Перше, B лінійно незалежна система векторів. Так? І друга умова, який би x і z ми не взяли, x лінійно виражається через систему векторів B. Ну, насправді, дуже і дуже схоже. Да? Насправді, дуже і дуже схоже. В чому полягає різниця, чому ми даємо все ж таки два означення? В чому полягає різниця і чому ми даємо все ж таки два означення? Вся справа в тому, що коли ми говорили про базис системи векторів, то система векторів – це скінченна множина векторів. І вони там впорядковані. А векторний простір, ну, от так як ми звикли зазвичай для довідних полів, наприклад, над полем дійсних чисел, це буде нескінченна множина векторів. Різницю відчуваєте? І оце перехід від нескінченності до скінченності, він насправді ну, не зовсім очевидний. Тому є необхідність. Тобто, якщо робити строго, то все ж таки треба робити два означення. Означення базису системи векторів і означення базису векторного простору. От. Так. Це дали. І тепер теорема. Теорема 43. Да? Теорема 43. Теорема 43. А якщо L над полем P це у вас векторний простір, то тоді розмірність векторного простору L над полем P дорівнює N, тоді і лише тоді, коли для довільного базису B векторного простору L кількість векторів в системі B дорівнює N. А, от, до речі, знову ж таки, дивіться, от нюанс тут який може бути. Ми насправді, дивіться, перехід до нескінченності, знову ж таки, у вас твердження про те, що в базисах одна і та ж сама кількість векторів, для базису простору це насправді не є очевидним. Ну, це треба ще доводити. Да? От фактично, що ми зараз і зробимо. Тобто те, що у вас в базисі системи векторів є
однакова кількість, в кожному базисі однакова кількість векторів, це ще треба довести. Більше того, ну от є такі алгебраїчні системи, от з введеними на них поняттями базису, тобто вони цілком природньо введені в базис, от як ми з вами це робимо ось тут, але виявляється, що існують базиси з різними кількостями векторів. О. Що у вас будуть базиси мати різну кількість векторів. Ну, тобто це насправді, знову ж таки, ще треба довести. Тобто це нетривіальний факт. Це достатньо нетривіальний факт. Тому я ще раз звертаю вашу увагу. Окремо дається означення базису системи векторів, окремо дається означення базису векторного простору. Для векторного простору, ну от, ще. І ще один момент. Наше, дивіться, коли ми говорили про систему векторів, то у нас спочатку було базис, а потім ранг системи векторів. Да, тут якраз навпаки. У нас спочатку розмірність системи векторів, а потім вже базис ми будемо. Зрозуміло? Тобто тут різниця є. Так, доведення. Ну, знову ж таки, у нас стрілочки в той бік, значить доведення складається з двох частин. Необхідність і достатність. Необхідність – це зліва направо. Необхідність. Значить, нехай розмірність векторного простору L над полем P дорівнює N. Ми маємо показати, що який би базис ми не взяли в векторному просторі L, що кількість ньому буде n, що він буде складатися з n векторів. Так? І так, значить, нехай розмірність векторного простору L над полем P дорівнює n. Це що означає? Це означає, що існує система векторів з n векторів, яка буде лінійно незалежна, будь-яка система з n плюс 1 вектора є лінійно залежною. Так? Так. Тепер ми маємо взяти довільний базис і показати, що кількість векторів у ньому дорівнює n. Так, покладу, бо це там трошки в конспекті. Там стоїть квантор існування, ми тут поставили квантор загальності. Значить, це вже трошки інша теорема і доводиться, мабуть, трошки по-іншому, тому навіть туди дивитися не буду. Зараз придумуємо так, доведення на місці. І так. Розглядаємо довільний базис векторного простору L. Так? Довільний базис векторного простору L. Тоді що звідси впливає? Тоді звідси впливає, перше, що B є лінійно незалежною системою векторів. Правильно? Що B є лінійно незалежною системою векторів. І друге, будь-який вектор. І друге, для будь-якого х із L, х лінійно виражається через B. Так? І для будь-якого х із L, х лінійно виражається через B. Тепер дивіться, оскільки розмірність векторного простору L дорівнює N, то існує лінійно незалежна система векторів A, що складається з N векторів. Так? Значить, з того, що розмірність L дорівнює N, випливає, існує система векторів A, яка буде якою лінійно незалежною, і кількість векторів A дорівнює N. Правильно? З того, що розмірність векторного простору L над полем P дорівнює N. Зрозуміло? А тепер дивіться. Якщо будь-який вектор х з L виражається через систему векторів B, то і кожен вектор системи векторів A виражається через систему векторів B. Правильно? Значить, звідси що випливає? Звідси випливає, що A лінійно виражається через систему векторів B. Правильно? A лінійно виражається через систему векторів B. Але A є якою системою векторів? Лінійно
незалежною, а отже, за наслідком з основної теореми про лінійну залежність, кількість векторів в системі А має бути не більше, ніж кількість векторів в системі Б. Да? Значить, звідси впливає, що кількість векторів в системі А не більше за кількість векторів в системі Б. Правильно? Тобто, звідси, що ми отримали? Що кількість векторів в системі B не перевищує, точніше, не менше, ніж N. Так? Кількість векторів в системі B, значить, звідси впливає, що кількість векторів в системі B буде не менше за N. Правильно? Дивіться увагу. Бо щось я... Чи ніде нічого не напутав. Якщо А виражається через Б, то кількість векторів А не може бути більше, а і А лінійно незалежно, то не може бути більше, ніж кількість векторів в системі Б. То наше то правильно, наша кількість векторів Б не менше за Н. Але з іншого боку, чи може кількість векторів в системі Б бути більше за Н? Якщо кількість векторів в системі Б, якщо кількість векторів в системі B буде більше за N, то що тоді? Тоді в ній існує... Щас. Якщо кількість векторів в системі B більше за N, то тоді, знову ж таки, оскільки у вас розмірність векторного простору дорівнює N, то будь-яка система з N плюс 1 вектора є якою? Лінійно залежною. Да? Це означає, що тоді існує підсистема C, система векторів B, яка? Така, що складається C з N плюс 1 вектора, і це буде якою? Лінійно залежною системою векторів. Правильно? Ну, якщо система векторів B складається лише з N плюс 1 вектора, то це якраз і буде системою B. А якщо більше, там, наприклад, N плюс 2 вектора, N плюс 10 векторів, N плюс мільйон векторів, то це буде якась з N плюс 1 вектора. Але дивіться, що ми доводили, яку теорему? Що якщо підсистема системи векторів є лінійно залежною, то і вся система векторів є якою? Лінійно залежною. Да? Значить, звідси буде що випливати? Звідси випливає, що система векторів B буде якою? Лінійно залежною. А це суперечить чому? Тому що B у нас лінійно незалежна система векторів. Да? Наш перейшли до чого? До суперечності. Суперечність з цим. З чим суперечність? Що, що кількість векторів B більше за N. Значить, кількість векторів B не може бути більше за N. Значить, звідси висновок який, що кількість векторів в системі B дорівнює N. Тобто необхідність довели. Тобто, якщо розмірність векторного простору L над полем P дорівнює N, то який би базис ви не взяли, кількість векторів у ньому буде саме N. Ну, насправді, оце ми довели аналог от того твердження, яке у нас було, що базиси системи векторів мають однакову кількість векторів. Але тут, ну, щоб ви розуміли, от, якщо подивитесь уважно, все ж таки це різні речі. Доводяться по-різному, трошки по-різному. І достатність. Достатність маємо довести. Достатність. В чому полягає достатність? Якщо ми беремо довільний базис, в ньому n векторів, то і розмірність векторного простору дорівнює n. Значить, що ми маємо довести? Що розмірність векторного простору дорівнює n, це ми маємо що виконати? Два пункти. Перший і другий. Перший. Ми маємо пред'явити лінійно незалежну систему векторів, так? Що складається з n векторів. І далі показати, що яку б систему з n плюс 1 вектора ми не взяли, то вона буде лінійно залежною. Достатність. Значить, ми беремо довільний B із базису L, і в нас відомо, що кількість векторів B дорівнює N. Значить, тоді перший пункт означення у нас виконується автоматом. Да? Значить, звідси випливає, що перший пункт означення
векторного простору розмірності n виконується. Чому? Тому що ми пред'являємо систему векторів А ваша, це буде ваш базис. Да? Базис він складається з n векторів за умовою, а те, що він не є незалежний, то це за означення базису. Правильно? Наша перша умова означення векторного простору розмірності n у нас виконується. Тепер ми маємо що довести? Другу умову. Тобто маємо розглянути довільну систему векторів, що складається з n плюс одного вектора. І довести, що вона буде якою? Лінійно залежною. А тут знову ж нам на допомогу що? Основна теорема про лінійну залежність. Да? Наші другу умову доводимо. Якщо А, або давайте візьмемо, щоб літери не путати. Значить, якщо у вас є система векторів С в векторному просторі L, значить, то що тоді? Тоді С лінійно виражається через B. Правильно? Оскільки B – це базис. Кожен вектор тоді лінійно виражається через B. Якщо кількість векторів С буде більша за кількість векторів в B, то тоді за основною теоремою про лінійну залежність, що ми маємо? Що система векторів B, система векторів С буде якою? Лінійно залежною. А зокрема, більше це коли? Якщо у вас буде n плюс 1 вектор. Є питання? Немає. Значить, теорему 43 довели в повному об'ємі. Зараз я вас випущу на перерву. Хорошо, давайте на перерву, після ставте на паузу.